У тебе нерви з заліза? Ні, з персен. Персен Форте – рослинний лікарський засіб з валеріани, меліси та м'яти, який допомагає в боротьбі зі стресом та тривогою. Персен Форте – сила у спокої. Самолікування може бути шкідливим. Покращить настрій, зніме стрес. Для найнезламніших родин наш провансаль номер один. Щедро провансаль на страх. У благодійному проєкті «На шапку» гратимуть і збиратимуть на кісткові імпланти для наших поранених гурт «Інший день». Thank you.